11 лютого на календарі. Ми розкажемо про найголовніші новини станом на 7 ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Минулої доби ворог тричі відкривав вогонь по позиціях армійців на сході України. Поблизу Гнутового бойовики атакували з мінометів 82-го калібру, а неподалік Красногорівки та Світлодарська били зі стрілецької зброї. У смузі дій оперативно-тактичного угруповання «Північ» окупанти застосували великокаліберні кулемети. Втрат серед наших бійців немає. Після ворожого обстрілу на Донбасі зник український військовий. Про це повідомили в прес-службі 128-ї окремої гірничо-штурмової бригади «Закарпатський легіон». За їхніми словами, через контузію армієць, ймовірно, втратив орієнтування на місцевості та покинув спостережний пост у напрямку ворожих позицій. Військові припускають, що чоловіка могли взяти в полон. В українській нацполіції прокоментували бійку з протестувальниками та затримання членів організації «Січ-14». Нагадаю, інцидент стався в суботу на столичній Контрактовій площі під час акції під назвою «Хто замовив Катерину Гандзюк?». За словами правоохоронців, серед учасників вони виявили групу осіб із зеленкою, газовими балончиками та ножами. 10 молодиків доставили у відділок. Пізніше їх відпустили, але хлопці відмовилися йти і викликали підмогу. В приміщенні поліції активісти влаштували провокації. Поліція затримала кілька десятків людей і вилучила у них зброю. Один з правоохоронців крикнув у бік активістів «Бандеру лягай!». За це керівництво Нацполіції вибачилося, а в Генеральній прокуратурі вже готують цьому поліцейському підозру, повідомив Юрій Луценко. Поліцейськими було зроблено кордон. І після чого останні ці, скажімо, група підтримка почала їх наносити удари. Зараз оглядаються камери відеоспостережень, опитуються свідки. В них було вилучено дуже багато холодної зброї, це ножі, це сльозогінні газові балончики, а також зброя. По діям працівників поліції порушено кримінальне провадження за статтею 345 перевищення влади або службових повноважень і проводиться слідство. По образливому вигуку, який допустив наш працівник, я особисто, як керівник поліції Києва, хочу вибачитись перед суспільством за дії цього працівника. Я особисто, в силу свого переконання і силу розуміння історичної ситуації в Україні, вважаю це неприпустимим. Перекрити в'їзд до свого селища погрожують жителі Квасилова, що неподалік Рівного. Відрізок дороги, який пролягає через селище, перетворився на суцільне решето. А достукатися до чиновників місцеві не можуть. Хто має ремонтувати трасу, спробували з'ясувати мої колеги. На вулиці Рівненській суцільні вибоїни. Водії б'ють машини, рвуть колеса, маршрутки через Квасилів ледве повзуть. І тут, і там далі, на Молодіжній вулиці, теж ями по колін. Ходова машина взагалі стрибує. Місцеві жителі називають цей шлях американськими гірками. Водії вискакують на тротуари, пішоходи бояться за власне життя. Коли ж багатотонні фури потрапляють у яму, у мешканців пришляхових будинків дрижать шибки. Ці ями вже дістали всіх, але вже останній випадок, коли приїхали і засипали булижниками ці ями, і ці булижники почали літати в різні сторони, почали вибивати шибки, почали летіти в спину дітям, людям. Місцеві жителі бідкаються. Цей шлях не бачив капітального ремонту від часу проголошення незалежності. Враховуючи те, що це є дорога Рівне, Здолбунів, Мізоч, Дубно, державного значення, Т-18-01, ми не маємо права її ремонтувати. Селищна рада відповідає тільки за дороги комунальної власності. А ця дорога є державного значення. Ремонтувати цю дорогу повинен облавтодор. Шляховики виправдовуються. Цьогоріч держава виділила гроші тільки на міжнародні траси. Та й то не всі. Тому єдине, що можуть, знову полатати ями. Зараз, щоб забезпечити тимчасовий там проїзд, ця ділянка руйнування засипана щебеневою сумішю. Ми так і перетримуємо до настання, ну, коли потепліє, коли можна буде нормально взяти асфальт і перекрити укладчиком, повністю положити карту там. Люди звинувачують шляховиків у бездіяльності. Ті, начебто, інколи щось тут ремонтують, бралися латати навіть у сніг. Та за місяць від їхньої роботи не залишилось і сліду.
Людям же терпець увірвався. Ми готові на крайні міри піти, поки нам не зробиться капітальний ремонт дороги. Ми можемо і трасу перекрити. Жителі Квасилова готові до радикальних дій. Кажуть, якщо дорогу не почнуть ремонтувати, і їздити тут нікому не дадуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Автомобіль з контрабандною ікрою затримали українські прикордонники на межі з Росією. Переправити делікатес в Україну намагався наш співвітчизник. Під час огляду його машини виявили 250 кілограмів червоної ікри та 60 ящиків щучої, по 300 бляшанок у кожному. Порушника затримали, товар та транспортний засіб вилучили. Щодо перевізника складено адмінпротокол. Єдиний професійний баскетбольний майданчик у Миколаєві відкрили після ремонту, щоправда, так його і не завершивши. Спортсмени вже повернулися до рідних стін, а от чиновники рахують гроші, адже їх, як з'ясувалося вже після початку робіт, на все необхідне не вистачає. У Миколаївському спорткомплексі «Надія» після довгої перерви вперше відбувся баскетбольний матч. Капітальний ремонт комплексу почали торік, на початку осені. У листопаді у розпал ігрового сезону його закрили, а в березні планували завершити перший етап робіт. Та спортмайданчик відкрили на місяць раніше. Забракло грошей – більше половини необхідної суми. Скляний фасад, нові вікна та тимчасовий дах – це все, що вдалося зробити. До того ж, доведеться змінювати проєкт. Він не враховує чимало нюансів. Перший етап ще не закінчений, тому що в ньому ще предусмотрена санузли, система отоплення, яка не робилася, тому що був отопительний сезон. І сам фасад, зараз йде коректировка, раніше там предусмотрена це була система церезит, зараз вона міняється на алюмінієвий профільну систему вентилюємого фасаду. Треба переробляти і дах, попри те, що роботи провели якісно. При проєктуванні даної криші не було учтено водоотвод, який образувався після того, як змінили технологію криші з плоскою на ось таку штуку, яка сьогодні використовується. Але при цьому вода відходить, але вона може портити здання і, собственно, крім цього здання, ще й його фундамент. Тим часом баскетболісти такому розвитку подій радіють. Кілька місяців миколаївські професійні команди не мали можливості повноцінно тренуватися, а домашні ігри доводилося проводити у гостях. Навіть попри те, що оренду паркету взяла на себе Федерація баскетболу, утримання колективу на виїзді вилилося клубу у чималу суму. Та чи не найбільше постраждали вболівальники? Ми граємо для нашого болівщика, для наших зрителів, які приходять. Вони дуже багато пропустили зараз. Команда грала на виїзді, виігрувала, а більша частина болівщиків її не бачила вживу. Спортсмени переконані, майданчик може приймати матчі. А ще сподіваються, що у спорткомплексі все-таки зроблять внутрішній ремонт, замінять інвентар. Але коли це станеться, чиновники сказати не можуть, адже ці роботи планують на другому етапі ремонту, для якого ще немає остаточного проєкту. Як і грошей на реалізацію. З міського бюджету кошти на це не виділили. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер». Десятки тисяч людей зібралися в середмісті Мадрида на знак незгоди з політикою діалогу з Каталонією. Протести влаштували правоцентристські партії «Громадяни» та «Народна партія» після того, як прем'єр країни Педро Санчес запропонував каталонцям провести круглий стіл для переговорів. Мітингарі назвали це, цитую, «зрадою національних інтересів та поступкою сепаратистам». Акція минула під гаслом «За об'єднану Іспанію». Раніше каталонські партії погрожували не підтримати план уряду щодо бюджету. Якщо це станеться, країні загрожують передчасні вибори. Шатдаун США може знову поновитися і вже цього тижня. Про це заявив голова апарату Білого Дому Мік Малвейні. За його словами, держслужба можуть припинити фінансування, оскільки Дональд Трамп і Конгрес досі не владнали суперечки щодо будівництва стіни на мексиканському кордоні. Демократична партія пропонує виділити на її спорудження лише 800 мільйонів доларів, тоді як потрібно понад 5,5 мільярдів. Майже за 100 тисяч доларів у Парижі продали машину з конструктора. Спортивний автомобіль «Формули-1» у натуральну величину побудували з 310 тисяч фрагментів. Оснастили справжніми шинами та кермом і виставили на аукціон. Машина пішла з молотка за удвічі більшу ціну, ніж сподівалися організатори. Увесь виторг спрямують на доброчинність для проєктів ЮНІСЕФ.
Зі швидкістю Формули 1 пропоную почати робочий тиждень. Прокидаємося і побачимося за годину. Наш наступний випуск новин вже о 8:00.